Минув місяць відтоді, як Сергій втратив дружину Анну та 3-місячного сина Тимофія. Після трагедії Сергій та дворічна Лізі залишилися вдвох. Я, по ідеї, повинен був бути в спальні, там, де Анечка спала, в цій спальні. Вона кожен раз, я з Лізі засипаю, і вона мене зве до себе. І я йду до неї в кімнату, і ми вже в місті. Ну, як-то так сложилось, що я... Вона, може бути, і була б сироткою Лізі. Но, слава Богу, Бог милостив к нам, мы остались, она не осталась сироткой. Квартира Сергія знаходилась у зруйнованій шахедом частині будинку. Зараз він разом з донькою живе у батьків Анни та можуть переїхати у власне житло. Одеситка Людмила, дізнавшись їхню історію, подарувала Сергієві та Лізі квартиру. Втім, там потрібно зробити капітальний ремонт. Раніше тут мешкала одинока бабуся, яка заповіла Людмилі квартиру, а вона, в свою чергу, вирішила допомогти Сергієві. Власниця, це бабуля, вона померла і вона передала просто документи от цієї Людмили. Людмила зараз вступає у наслідство, як в спадок, да, вступає в спадок. І потім ми взаємося. Вже знайшлися люди, які допоможуть нам з переоформленням цих документів далі, бо там ще є оцінка, одна, друга. І потім ми вже воно перейде до Сергія та Лізі. Втім, у цьому будинку є ще одна нагальна проблема. Тут не працює ліфт, тому підійматися на 8-й поверх Сергій з донькою змушені пішки. Тож вони сподіваються, що тут нарешті відремонтують підйомник. Після трагедії переїжджати з Одеси Сергій не планує, як і не збирається продавати квартиру. Але самотужки масштабний ремонт він зробити не зможе. Допомогти навести лад у квартирі може кожен, долучившись до збору за QR-кодом, який бачите на екрані. Ну, після втрати жени і малыша, честно, вот честно сказать, мало что может быть приносит радость. И, но мы понимаем, что надо жить дальше. Надеемся, что оккупанты не доберутся до нас. Чоловік досі важко переживає втрату родини. Багато речей, які нагадують про Анну, знищені обстрілом. Як згадка про дружину у Сергія – обручка, яку він тепер ніколи не знімає. Я переснув завжди знімаю, а зараз щось не знімаю. І оставляв його завжди в шкафу. А що ти я діяв його? І воно от у мене вже скільки вже я не знімаю. Вот. Ну, це, звісно, напоминання. Тяжеле стояння, на самом деле. Вот. Скучаю, очень сильно скучаю за женой, буквально. Сегодня сон мне приснился, и то, что я очень сильно скучаю за ней. Вот. И знаете, у меня нету такого, что я скучаю как будто за умершей. У меня как будто такое ощущение, что она где-то вот есть, и я скучаю и жду встречи. Відновитися після трагедії чоловіку допомагає донька. Поки вона маленька, ще не до кінця усвідомила, що лишилася без мами і братика. Лізі дуже повзрослела. Знаєте, вона таке утішення для всіх нас. То, що ти где-то по дому ходиш, вот, сліза накатується, і Лізі заходить, начинает смеяться, папа, что-то надо или что-то сделать надо. И, ну, как бы в этом плане это для всех нас утешение. Лізі стала віддушиною і для родичів загиблої Анни. Із вихованням доньки Сергію зараз допомагають її сестри. У дівчинці родина бачить дуже багато рис, які вона успадкувала від матері, а саме посмішку та любов до співу. Все, що з красотою асоціюється, то асоціюється з нею. Навіть от її дочка зараз, Лізетка, вона дає цю красиву посуду, красиво сервірований стіл, вона все говорить: «Мама, мама». От у неї завжди асоціація, що красота – це мама. Як говорю сама собі, Анечка би хотіла, щоб я улыбалась, щоб я жила. Мы себе так много кто говорим, что она бы на нашем месте так же само поступила, как сейчас мы. Мы стараемся жить полноценной жизнью, хотя болит. Сергій потроху почав повертатися до роботи. Чоловік працює на підприємстві, яке займається безпекою автомобілів. Каже, там на нього чекає колектив, якому він потрібен. А після війни Сергій хоче втілити спільну з дружиною мрію – багато подорожувати із донькою. Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, 7 канал.